На календарі 16 листопада, понеділок. Сонце зійшло о 6 годині 55 хвилин, захід о 16 годині 18 хвилин. Місяць у Козирогі, де 6-та місячна доба. За народним календарем 16 листопада вшановується пам'ять святого Апексима, Йосипа Пресвітера і Афіала Діякона. У минулі часи помітили, що з цього дня починався льодостав. Якщо листопад до цього часу повністю завершився, слід чекати суворої зими. У рибалок була своя прикмета – якщо на Апексима перша риба зірветься з гачка, то лов буде не дуже вдалим. А ось якою буде погода 16 листопада – дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 16 листопада 2015 року у Миколаєві та області вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без опадів, вітер південно-західний – 3,6 метрів за секунду, атмосферний тиск – 758 мм ртутного стовпчику, вологість повітря – 60%. У Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці плюс 5, а вдень плюс 11. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці – вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 4, плюс 8, а вдень плюс 9, плюс 11. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Завдяки свіжим ідеям, появі нових союзників або вибору іншої тактики дій, ви вдало проведете ділові зустрічі та переговори. Сьогодні справи зажадають від вас максимальної концентрації, дисципліни і організованості. Тілець. Сьогодні дуже напружений день. Постарайтеся відсторонитися від зовнішньої суєти і життєвих дрібниць. Це дозволить неупереджено оцінити і обміркувати своє становище, знайти способи змінити ситуацію на вашу користь. Близнюки. Невідповідний день для початку нової справи. Власні помилки чи помилкові поради партнерів матимуть тривалі наслідки. День несприятливий для здоров'я, можливі різкі і раптові перепади в настрої. Рак. Вдалий час для ділових операцій. Ви з успіхом зможете реалізувати себе у підприємницькій діяльності, хоча особливих фінансових прибутків очікувати не доводиться. День сповнений нових зустрічей, несподіваних знайомств, що зумовить деякі зміни у вашому оточенні. Лев. Сприятливий день, проте не слід пускатися в любовні авантюри, займатися ризикованими підприємствами або намагатися змінити вже давно сформовані відносини. Приймайте з радістю те, що вам дає життя, і не претендуйте на більше. Діва. Підвищена працездатність, ділова активність і нестандартний підхід до вирішення проблем принесуть відчутні результати. Підтримка партнерів або впливових покровителів забезпечить успіх у найсміливіших і ризикованих підприємствах. Терези. Сьогодні вам слід більше покладатися на власну інтуїцію, ніж на досвід і дружні поради. У контактах з партнерами або відносинах з близькими людьми не проявляйте владності та зайвого покровительства, вас можуть неправильно зрозуміти. Скорпіон. Несприятливе розташування зірок зробить негативний вплив як на особисте, так і на ділове життя. У сфері професійної діяльності намічається регрес. Будь-яка нова справа приречена на провал або не принесе бажаних результатів. Вигода можлива тільки від уже розпочатих справ. Сторонній вплив або помилкова інформація можуть призвести до фінансових втрат. Стрілець. Сприятливий день для любовних пригод, побачень, досягнення успіху в осі протилежної статі. Винахідливість і неординарність мислення дозволить впоратись з несподіваними новинами чи нестандартними ситуаціями. Дуже сприятливий час для сімейних відносин. Козиріг. Сьогодні зірки рекомендують вам постаратися уникати небезпечних висловлювань, категоричних суджень, двозначних жартів. Не захоплюйтесь фізичними навантаженнями. Будьте гранично обережні при роботі з гострими і ріжучими інструментами. Водолій. Розташування зірок не сприяє успіху у справах, тому перш ніж прийняти остаточне рішення, подумайте про можливі наслідки. Не виключено, що негативні тенденції дня зумовлять фінансові труднощі, неприємні звістки або конфронтацію з колегами. Вроджена чуйність і великодушність утримають вас від відкритого конфлікту. Риби. Сприятливий день для тих, хто докладно спланував і тільки потім реалізував план дій. Ймовірно, фінансова удача чи благополучне завершення розпочатої справи. Ваш життєвий потенціал буде перебувати сьогодні на висоті. Не виключені сприятливі зміни в особистому чи суспільному житті. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!